Члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Дніпрі провели зустріч із представниками регіональних медій. Обговорили перехід на цифрове мовлення, зокрема, необхідність створення локального мультіплексу – цифрового пакету телеканалів, що їх транслює один передавач. Як відомо, до 1 травня наступного року усі українські канали мають перейти на цифру. Проте досі не у всіх є можливість отримати нову ліцензію. Серед інших питань, що розглянули на зустрічі – мовні квоти, прозорість медіам власності, а також трансляції місцевих новин на радіо. Щодо останнього, Нацрада запрошує долучатися до проєкту «Радіо громад». Якщо мер міста чи голова ОТГ хоче, щоб у нього було своє мовлення, щоб він міг донести новини, цікаві новини про те, як живе місцева громада, він звертається до нас, ми йому прораховуємо частоти, і він потім налагоджує маленьку місцеву студію, де скільки завгодно мовить.